Доброго дня, друзі! Сьогодні будемо готувати разом з вами кабачкові рулети з фетою та помідором. Починаємо! Беремо кабачки. У мене тут кілограм 40 грамів. Кабачки взяла молоденькі, шкірочку почистила подекуди, там, де вона погано відмивалася. Кришимо кабачок ось на такий дрібний кубик. І буду збивати блендером. Ви можете потерти на тертушці. Також розбиваю сюди 2 яйця. Додаю 1 чайну ложечку солі. Та додала 2 столові ложечки сметани. І продовжую збивати. Кабачок чудово збився. Просіюю сюди борошно і одразу перемішую. І вливаю сюди 2 столові ложечки олії. Просіяла 150 грамів борошна. Все добре перемішую. Та додала 3 ложечку столову олії. Сковорідку добре нагріла. І наливаю сюди 2 отакі великі ложечки нашого кабачкового тіста. Швиденько розрівнюю лопаткою його по сковорідці, розподіляючи рівномірно, та накриваю кришечкою. Вогонь мінімальний. Смажимо з однієї сторони десь хвилинки 3. Бачимо, що млинець по бокам підсмажився, і перевертаємо його на іншу сторону. Я це роблю за допомогою ось такої лопатки широкої, так зручно. Накриваємо кришечкою і просмажуємо інший бік пару хвилинок. Перевертаю сковорідку над тарілочкою догори, і млинець опиняється на тарілочці. Поки смажимо млинці, роблю начинку. Ось у мене такий сир. Можна взяти звичайну фету. Також у мене помідор і 10 грамів чесничку. Помідор у мене 130 грамів. Якщо у вас немає можливості придбати десь такий сир, то легко замінити звичайним творогом, перебитим у блендері, із сіллю. Додала сюди чесничок, потертий на тертушці дрібній. І зараз потрібно добре все перемішати між собою. Помідор нарізаю дрібним кубиком і перемішуємо разом із сиром та чесничком. Начинка готова. І зараз будемо перемащувати млинці. Хто любить кріп або будь-яку іншу зелень, петрушку, цибульку зелену, можна сюди додати. Беремо млинець, викладаємо на нього начинку. І згортаємо у рулет, трошки надавлюючи пальчиками, для того, щоб розподілити начинку рівномірно. Так, згорнули у рулетик і потрібно розрізати ось таким чином. Косо. Не прямо, а ось так. Щоб у нас був ось такий розріз гарний. І викладаємо на тарілочку. Таку процедуру ми робимо з усіма нашими млинцями. Сир фета завжди смакує з помідорами, з чесничком, тому це безпрограшний варіант закусочки на святковому столі, або просто, якщо ви хочете зробити приємно комусь зі своїх домочадців, приготувавши таку гарну вечерю. Хоча можна подавати таку страву і на сніданок, чи на обід. Ось дивіться, який гарний розріз. І викладаємо на тарілочку. Така гарна страва в результаті вийшла. Як на мене, її не соромно подати на святковий стіл. Приготуйте за моїм рецептом. Смачного!